Програма «Сіронька», вітає всіх малят. В ефірі знову наш дитячий хіт-парад. У ньому участь може взяти кожен з вас. Ця телепрограма «Барсерковича». Нехай Одеса буде знак розвита. Чи ти співаш? Чи танцюриш? Чи музикант? Чо тут зможуть виступити він і ти і я? Ця телепрограма «Сіронька моя». Доброго дня! Вітаю! В ефірі «Зіронька» – програма для талановитих дітей, молоді та батьків. Ми продовжимо літній тур проекту «Зірки» в студію. Запрошуємо до участі юних співаків, музикантів та акторів. У нас ви можете запропонувати пісню, кліп або танець. Про вас дізнається Одеса, а також весь світ. У ролі журі ви, шановні телеглядачі! Заходьте на нашу сторінку, підписуйтесь та голосуйте за учасників. Отже, починаємо! Зірки в студію! Money can buy me love. I'll give you everything, my friend, if it makes you feel alright. I may not have a lot to give, but I've got, I'll give to you. I don't care too much for money. Money can buy me love, can buy me love. Everybody tells me so, can buy me love. Just can't buy. I don't care too much for money. Money can buy me love. For money, money can buy me love, can buy me love. Love can buy me love. Другий випуск літнього туру телеконкурсу «Зірки в студію». Сьогодні у ньому виступила наша колега телеведуча Даша Дмитрієва. Вона виконала пісню «Can't Buy Me Love» з репертуару гурту «The Beatles». А зараз прослухайте театральну афішу для дітей. У вересні новий сезон починає театр юного глядача імені Юрія Олеші. У суботу, 7 вересня, об 11 годині – казка «Чарівна лампа Аладдіна». У неділю, 8 вересня, об 11 годині – казка для наймолодших «Кіт у чоботях». А увечері, 8 вересня, о 17 годині – вистава «Лісова пісня» за твором Лесі Українки. У середу 11 вересня та у неділю 29-го вистава для всієї родини «Мауглі» за твором Кіплінга. Історію американської дівчинки Поліани можна побачити у п'ятницю 13 вересня, початок у 17-й годині. А виставу для малят «Івасик та Лесик» можна подивитися у суботу,
28 вересня об 11 годині. Шановні діти, обов'язково запрошуйте своїх батьків до театру. Там дуже цікаво. А зараз дивимося нашу улюблену рубрику «Веселі усмішки». Вчителька в школі ставить Вовчику оцінку. Він побачив і каже: «Лідія Петрівна, я не вважаю, що я заслуговую на таку оцінку». Вчителька говорить: «Я теж, але нижчою, на жаль, уже нема». Мама каже Вовчику: «Коли ти збираєшся робити уроки?» А він каже: «Після кіно». «Після кіно пізно». «Вчиться, мамо, ніколи не пізно». Маленький Вовочка не хоче спати. Батько сідає біля його ліжечка і починає читати казки. Розповідає годину, іншу. Нарешті в кімнаті панує тиша. Мати тихо відчиняє двері і запитує: «Він заснув?» «Так, мамо, шепоче син». Тато прийшов забирати сина з дитячого садочку. Вихователька виводить хлопчика, який тягне величезний барабан. Тато здивовано каже: «А барабан не наш, навіщо він нам?» Вихователька відповідає: «Так ви ж сьогодні його з дудкою привели. Нехай він хоч увечері пограє вам на барабані». Вовочка погано вчиться і постійно твердить удома, що вчитель до нього чіпляється. Нарешті тато з сином вирушив до школи. Батько запитує вчителя: «Чому ви чіпляєтесь до мого сина?» «Чіпляюся? Та він нічого не знає. Ось послухайте», відповідає Вовчику. «Скільки буде 3 помножити на 7? Бачиш, тато, він знову починає». Вчителька дзвонить у двері, дівчинка відчиняє. Вчителька запитує: «Маша, поклич маму». «А її нема, вона на роботі». «А тато?» «Тато теж сховався». В ефірі «Зіронька». А зараз ви побачите кращі виступи учасників ювілейного конкурсу «Спринт Хіт Парад». Увага на екран! Дитячий хіт парад! Thank you.
зовсім сама. В мене немає ні мами, ні тата. Але, чесно кажучи, це має свої переваги. Ніхто не кличе мене спати у самий розгар гри та не заставляє пити риб'ячий жир, коли хочеться їсти цукерки! Тато, звичайно ж, мене був. Та й мама теж була. Але я її зовсім не пам'ятаю. Вона померла, коли я була крихітною дитинкою. І так гучно кричала, що ніхто не зважався до мене підійти. Але я знаю, вона живе на небі та дивиться через маленьку дірочку. Тому я часто машую рукою та кажу: «Не бійся, мамо, я не пропаду!» А тата я пам'ятаю дуже добре. Він був капітаном дальнього плавання, бороздив моря й океани. Але під час сильного шторму велика хвиля змила його у море. Та він зник. Але я знаю, він просто попав на безлюдний острів, де живе багато-багато африканців. Та став там африканським королем. Так-так, мій тато – африканський король. Він кожен день ходив в золотій короні. Та коли я збудую човен, він припливе до мене. Та я стану африканською принцесою. От то буде клас! Хей, гоп! Танцювати біля неба, надію нести. Відчуття. От така мрія моя. Танцювати біля неба, надію нести. Червоні стрічки плести. Дарувати людям сонця, палки відчуття.
Сьогодні в рубриці «Їсть в студії» у нас одразу два учасники – Софія та Микита Літовченко. Доброго дня! Доброго дня! Вітаю вас з перемогою у міжнародному дотуровому конкурсі «Spring Hit Parade 24». Розкажіть, будь ласка, про свою музичну родину. Скільки вас та хто чим займається? Нас 6 людей в нашій родині, і я розпочну з нашого тата. Наш тато працює у Національному Одеському філармонійному оркестрі як гобоїст. Його батьки теж були музикантами. Наш дідусь Литовченко Павло Іванович працював у Одеському музичному коледжі імені Данкевича. А наша бабуся Лєбедєва Наталія Юрівна працювала майже 40 років у мистецькій школі номер 1 імені Гільса, в якій зараз займаємося ми. А мама хто? Про всіх розповіла, про маму ні слова. Ну, вона не займалася музикою, але в неї дуже гарні дані. Зараз вона зі всією нашою музичною родиною співає в церкві християнській. Наша старша сестра Евеліна навчається на 4-му курсі музичної академії імені Нежданової. Її викладачка – Гульцова Діана Павлівна. А наш старший брат В'ячеслав, він займається у музичному коледжі імені Данкевича, теж на 4-му курсі. І він викладає електронну гітару у мистецькій школі. Микита, а тепер ти розповідаєш про свою сестру та себе. Я займаюся на ударник в першій музичній школі номер 1, та на фортепіано, та на бас-гітарі. А моя сестра Софія, вона займається на естрадно-джазовому вокалі, на саксофоні, та теж на фортепіано. А ще займаюся образотворчим мистецтвом. А що ж це таке? Ну, образотворче мистецтво – це коли ти можеш і малювати, і співати, і слухати, і танцювати. Усе разом. Ого, ти така молодець? Ну, я просто вражена. А тепер хто з вас почне розповідати про свої виступи? Ну, мабуть, я. Я виступала в багатьох конкурсів. Але виступити у Spring Parade 24 для мене була велика честь, тому що я виступала у двох номінаціях. Так, я знаю, що ти виступала у двох номінаціях, як піаністка, так і вокалістка. А зараз ми маємо змогу побачити твої виступи на екрані. Увага на екран! How to cry, that's how I cry all my pillow. If you should tell me farewell and goodbye, lullaby about them whisper low. Kiss me sweet and we'll go fly high about them, high in the sky up above, all because we're in love. Нагадую, що у нас в студії переможці Spring Hit Parade 24. Микита та Софія Літовченко. Ну, а тепер слово тобі, Микита. Ти вже був у нас в гостях минулого року. Розкажи, будь ласка, про свої успіхи. Я теж приймаю участь у багатьох конкурсах в різних номінаціях. Але більше всього в мене фортепіано. А люблю я ударні. Ти ще гарно граєш на бас-гітарі. Та він справжній мультиінструменталіст. Тобі більше подобається бас-гітара чи ударні? Ударні. А чому? Ударні – це пульс музики. Я люблю дуже грати в бендах, в групах.
А ударні там дуже класні. Ну а зараз ми маємо змогу побачити твої виступи минулого року та виступ у Spring Hit Parade 24. Увага на екран! У нас були переможці міжнародного двотурового конкурсу Spring Hit Parade 24 Софія та Микита Літовченко. Запрошую вас до участі у новому наступному конкурсі Autumn Leaves 24 та нагороджу вас сувенірами від телепрограми «Зіронька». Дякую. Дякую. Бажаю прославити наше місто та всю Україну. До нових зустрічей! Програма «Зіронька» вітає всіх малят! Знову наш дитячий хіт-парад. У ньому участь може взяти кожен з вас. Це телепрограма «Парзірковий час». Нехай Одеса буде знак про твій талант. Чи ти співав? Чи танцюриш? Чи музика?